На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у «Подіях» ви побачите. Хто і як доглядатиме дороги Коломийщини найближчим часом? Яка доля чекає «Райавтодор» та чи є потреба у його діяльності? Дивіться у випуску. Виставка на честь ювілею коломиянка Лариса Филипів вперше для широкого загалу продемонструвала свої картини. «Логос» – так називається нова поетична збірка члена Національної спілки письменників України Ярослава Ясінського. На Тисминичині провели перший на Прикарпатті пленер-фестиваль. В Коломиї провели дитячий турнір з міні-футболу серед катехетичних шкіл. Хто і як доглядатиме дороги Коломийщини найближчим часом? Яка доля чекає «Райавтодор» та чи є потреба у його діяльності? І чи готові голови ОТГ допомагати центральній районній лікарні? Про це говорили на колегії райдержадміністрації. Звичайно, проблемним питанням є, як ми будемо обслуговувати наші дороги. Філія «Райавтодор» практично вже не існує. На ентузіазмі Василя Михайловича. Працівники звільняються. Техніка не підготовлена належним чином, підсипочних матеріалів немає, пального немає. Забезпечити з районного бюджету ми не маємо такої можливості. Ми звернулися до служби автомобільних доріг, до облавтодору з проханням все-таки посприяти їм і виділити кошти, бо без райавтодору ми не зможемо належним чином утримати район. Користуючись нагодою, що є сільські голови, звертаюся до вашого голови. Укладіть необхідні угоди з райавтодором для того, щоб вони могли вам надати допомогу, коли прийде зима. Бо потім будемо бідкатися, що робити, коли замете проїзди до населених пунктів. Школи, садочки, таке інше. Як би їхати, добратися, дійти на роботу. Друге питання. Наступного тижня ми плануємо скликати координаційну раду за участі голів об'єднаних територіальних громад. Запросимо. Накопичились питання, які нам необхідно обговорити разом з ними. І нам треба прийняти рішення, що ми робимо, чи ми підтримуємо райавтодор, чи не даємо йому повністю, як то кажуть, умерти, а ще пережити нам цю зиму. Так, можливо, вони як структура і віджили свій час. Можливо, має прийти вже приватник, має бути оголошений конкурс, хто запропонує кращі умови, таке інше. Все це можна робити при одній ситуації, коли будуть гроші на це. Але коли в нас в бюджеті коштів немає, з державного бюджету ми не отримали додаткові кошти, то яким чином нам сьогодні вирішити це питання? Тобто тільки спільною працею, консолідованою думкою разом з вами ми можемо це зробити. І це питання сьогодні номер один. Пальне і підсипочні матеріали. І готовність техніки. Ну якщо готовність техніки лягає на Василя Михайловича, то якщо він не має коштів, то ні пальне, ні підсипочні матеріали він не купить. Будемо робити все можливе для того, щоб ми це зробили. Друге питання. Центральна районна лікарня. На сьогоднішній день вона обслуговує не тільки жителів Коломийського району, а місто Коломиї та об'єднані територіальні громади. Якщо місто Коломиї на початку року виділило нам на енергоносії 1 500 000? Мільйон. Мільйон і ще 500 тепер додали, то є 1 500 000 і 500 тисяч вони ще планують у жовтні місяці. Те, що я домовився з міським головою. А незабезпеченість нам десь складає близько 4 мільйонів гривень до кінця року. Тобто навіть оцих 500 тисяч, це 3,5 мільйона буде розрив до кінця року, щоб забезпечити належним чином опалення. З районного бюджету ми обов'язково виділимо кошти так само по можливості для того, щоб підтримати нашу центральну районну лікарню. Але я хотів би, щоб об'єднані територіальні громади так само взяли участь. Тому що це є спільний наш об'єкт, який надає послуги для всіх, а не для когось окремо. І не може весь тягар лягати енергоносіїв тільки на один районний бюджет і частково, що нам допомогло місто. Працевлаштування та виплата мінімальної заробітної плати. Яке покарання чекає роботодавців, які порушують законодавство? Про це будемо говорити в прямому ефірі на телеканалі НТК. Четвер, 4 жовтня, початок о 20-й.
4 жовтня на фасаді Коломийського медичного коледжу імені Івана Франка відбудеться відкриття меморіальної дошки громадському діячеві, просвітянину, колишньому директору коледжу Ігорю Федику. Початок о 14-й годині. Виставка на честь ювілею коломиянка Лариса Филипів вперше для широкого загалу продемонструвала свої картини. Жінка захоплюється малюванням змалечку, проте на першу виставку наважилася тільки тепер, напередодні 70-річного ювілею. Лариса Филипів народилася на Тернопільщині. Згодом переїхала до Коломиї, тут працювала різдбяркою та інженеркою. Тут я ціле життя пропрацювала, тут дітей виростили. Згодом нелегка доля змусила Ларису Филипів поїхати за кордон. Там жінка не лише працювала, але й навчалася. У Варшавському університеті закінчила 3 факультети. Психолог родинний, потім психологія від узалежнень і християнська філософія. Саме там, не на рідній землі, у Лариси Филипів загострилося бажання до малювання. У той час війни нема родини, я сама на тих роботах. Ну і як кажуть, щоб не стуги не вити, бо направду були такі часи, що я вила, виходила вночі і вила. Як сідала малювати, я все забувала, ну все. Скільки картин художниця намалювала за життя, полічити не в змозі. Здебільшого на її полотнах квіти. Куплю букет, поставлю чи квітку одну і вже собі сижу і в ній розкошуюся. Нарідко малює портрети рідних та краєвиди. Улюблені пейзажі Лариси Филипів у Березові. Я їх багато намалювала всяких і осінь, і зимою, і літом. Влаштувати власну виставку робіт було давньою мрією художниці. І тільки тепер, на честь 70-річного ювілею, мисткиня наважилася втілити мрію у життя. Розповідає, коли малює, занурюється в інший світ. Душа людська, як на мене, більше потребує краси, як хліба. Свої картини Лариса Филипів називає наївним малярством. На своїй першій виставці продемонструвала 37 картин. Я не вчилася малювати. Кольори кладу такі, який маю настрій. Я не претендую на титули якісь великі. Я просто хочу заохотити, що хтось має якусь мрію, то є потреба, направду. Цікаво, що ще жодної своєї роботи Лариса Филипів не продала. Усі роздаровує. Мої приятельки мають ці картини, а в основному діти. Я дітям пакую, вони обвішані мають стіни. Подивитися на картини Лариси Филипів можна у мистецькому центрі «Світовид» до 10 жовтня. Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК. «Логос» – так називається нова поетична збірка члена Національної спілки письменників України Ярослава Ясінського, що вийшла у серії «Третє тисячоліття. Українська поезія». Презентація відбулася у музеї писанкового розпису. Видання представили голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран, письменник Мирослав Лазарук, художник Мирослав Ясінський, репродукції робіт якого доповнили згадане видання. Ярослав Ясінський народився та мешкає у Лісках Коломийського району. Зараз йому 77. Поет, прозаїк, член Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів, Всеукраїнського товариства «Просвіта», товариства «Плин», Асоціації українських письменників. Автор низки поетичних збірок, віршів для дітей, п'єс, документально-художньої повісті. Лауреат всеукраїнських літературних премій імені Тараса Мельничука та Василя Стефаника. Ярослав Ясінський – активний громадський діяч, організатор літературно-мистецького фестивалю імені Квітки Цісик, який щорічно проходить у Лісках на Циганському горбі «Обійсті поета». Колеги називають його творчість «поза часом» та «поза простором» з особливим світосприйняттям і світобаченням. Ярослав Ясінський – дуже потужний поет. Серія «Третє тисячоліття. Українська поезія» – це, до речі, 9-та книжка цієї серії. Голова редколегії Іван Михайлович Дзюба, академік наш. І в цій серії вийшли такі книги, як Леонід Талалай, шевченківський лауреат, Ігор Римарук, шевченківський лауреат, Василь Герасимюк теж, Анатолій Кичинський. Усі вони лауреати шевченських премій. Зрозумійте, дорогі коломияни, ну, просто так, знаєте, тому що комусь там захотілося, цей номер у нас не проходить. І я дуже тішуся, що ми нарешті в Коломиї презентуємо цю книжку. Книжка дуже потужна. Книга Ярослава Ясінського називається «Логос». Автор розповідає, що деяким читачам не сподобалася така назва. Мовляв, цих заголовків дуже багато. Автор з цим не погоджується.
Логос – це слово. А слово було на початку, і слово було Бог. І якщо і була десь книжка під цією назвою, то вона не відбивала цю думку, що саме я мав на увазі. Ярослав Ясінський каже, що у книгу ввійшли його найкращі вірші, але зізнається, якби не прикваплювали колеги, можливо, ще 2-3 роки зважувався б на її видання. Я дуже вимогливий, і мені і сьогодні здається, що там щось не те у цій книжці. Поезія Ярослава Ясінського – це філософська лірика, яку потрібно зрозуміти. І треба розгадати ключ до неї, і щоб вона дістала своє визнання. Для того, хто мене в туман послав, пісні складатимуть берези, бо їм сповів я свій анклав і сад, і павичів плерези. Презентація книги відбулася у музеї писанкового розпису. Видання представили голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран, письменник Мирослав Лазарук, художник Мирослав Ясінський, репродукції робіт якого доповнили видання. Ярослав Ясінський – чудовий поет, мій товариш. І для мене було за велику честь, коли мені запропонували використати мої роботи для оформлення поезії Ярослава Ясінського. І там поміщено кілька моїх творів, які десь, напевно, співзвучні з його поезією, ну так він собі це уявив. І Євген Баран, голова обласної спілки письменників, запропонував такий симбіоз зробити, тобто Ярослав і Мирослав Ясінський. Зміст його картин дуже відповідає змісту моєї книжки. І навіть цікаво, що це Ясінський, а Мирослав і Яро – Слав. Я дуже вдячний Миросові, що він згодився, що він погодився бути співавтором цієї книжки «Логос». Місяць випив задуми з криниці, де вишневого мулу розвід, обтрясли серед ночі куниці два горіхів тугий околіт. Автор уже має нові напрацювання, готується написати книгу, цього разу в прозі. То є «Кураї», в мене є така книжка, і маю в плані, хотів би ще одну подібну річ, хоча вже, вона вже почата, написана частково, і видати і в прозі щось таке. Ну, мені, я б хотів, щоб ця книжка «Логос» мала довго життя. Самогонки на старту поетом, а поеткам церковний каур. Небо Галичини на Тисминичині провели перший на Прикарпатті пленер-фестиваль. Яскраве авіашоу з елементами 3D-пілотажу, спортивні літаки та копії літаків військової авіації змогли побачити глядачі. Детальніше в наступному сюжеті. «Небо Галичини» – авіашоу з такою назвою вперше відбулося на Івано-Франківщині. Його провели у селі Марківці Тисменицького району. Тут зібралися пілоти та авіаконструктори з усієї України. Андрій Милимука приїхав з Другобича. Він займається авіамоделюванням з дитинства. У більшості всіх авіамоделістів з дитинства започаткувалася любов до авіамоделізму, з гуртків. І потім до нинішнього дня. Ми круглорічно кожен рік беремо багато по різних фестивалях, приїжджаємо, в змаганнях беремо участь. Готуємося ми практично цілий рік, кожен рік, роки складаємо моделі, докупляємо всякі до них запчастини, складаємо. Костянтин Афанасьєв – конструктор однієї з найоригінальніших авіамоделей. Ідея, ну, перші зробили чехи такі речі, але вони зробили без махання крилами і трошки з іншого матеріалу. А просто цікаво дітям, тому що бувають паузи на всяких змаганнях, шоу. Треба чимось глядачів підтримувати. І от ми поробив таких птахів декілька. Їх зараз тут дві є, буде потім дві літати. Ну, взагалі є в мене 5 штук різних у кольорах. За словами організаторів, мета фестивалю – продемонструвати, що авіамодельний спорт – це гарно і захоплююче. Цього насправді раніше ніколи не відбувалося. Це вперше у нас на теренах Галичини.
Ми зробили цей фестиваль насправді для наших мешканців Прикарпаття, для всіх гостей зі всієї України. Ось ми працювали над цим досить довший час. Довший період до того йшли. Ми їздили на подібні змагання по всій Україні, знайомилися з потужними пілотами, піднімали наш авіамодельний спорт Івано-Франківської області. Федерацію авіамодельного спорту нещодавно створено і на Івано-Франківщині, тож такому виду спорту на теренах області неодмінно бути. 7 жовтня в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться творчий звіт народної аматорської чоловічої хорової капели медичних працівників «Жайвір» відділу культури Коломийської районної державної адміністрації з нагоди 65-річчя створення колективу. Початок о 14-й. Вже рік у прийомній сім'ї на Коломийщині мешкають три хлопці з Івано-Франківського притулку. До себе у родину їх забрали корницька сім'я Марії Сіщук. Жінка каже, що спочатку діти були дуже стриманими, виглядали зляканими, більше мовчали та дивилися на всіх з недовірою. Постійне спілкування та щирі відносини змогли розтопити маленькі серця. І вже зараз це розкуті, веселі, розумні і, що важливо, щасливі хлопчаки, які ні на крок не відходять від своєї мами. В усьому їй допомагають і при найменшій нагоді обіймаються і кажуть, що люблять. Цієї середи моя колега Галина Досин запросила цю дружню родину до себе у студію програми «Про все, крім політики». Дивіться після новин на НТК, телефонуйте у прямий ефір та спілкуйтеся з гостями 38-00. Відроджуємо танцювальні вечори в Коломиї. Перша зустріч на танцювальному майданчику для людей поважного віку відбудеться в суботу, 6 жовтня о 17-й годині в приміщенні Народного дому. Вхід вільний. Оргкомітет гостинно запрошує до танцю. У Коломиї провели дитячий турнір з міні-футболу серед катехетичних шкіл на кубок керуючого Коломийською єпархією єпископа Коломийського і Косівського Юліана. Цей турнір вже шостий і, сподіваємося, буде проходити кожного року. На змаганнях були наші кореспонденти. Цей турнір має за мету популяризувати духовність серед молоді через різні спортивні змагання. Цього року у футбольному турнірі за кубок архієрея взяли участь понад 50 команд. На свято спорту прийшло чимало гостей, а розпочали із молитви та благословення владики Юліана. 6 років назад ми започаткували наш турнір. Він сьогодні проходить вже в шосте. В цьому турнірі цього року взяла рекордна кількість команд в участь. І сьогодні, насправді, ми бачимо перед собою переможців. Переможців цього турніру на кубок правлячого архієрея Коломийської єпархії 2018 року. Ми сьогодні вітаємо вас оплесками. Цьогорічні правила трошки змінені є, але знову ж таки залишається незмінним, що 7 гравців грає в полі. Це новий формат абсолютно нашого турніру. Відбудеться 3 матчі, по яких ми виберемо переможців, які будуть грати за перше місце. По очках третя команда буде на третьому місці, яка буде по очках займе третє місце. З побажаннями добра та успіхів між перервами матчів для уболівальників були музичні подарунки. Тим часом фан-зона не замовкала. Згідно з форматом турніру, команди грали матчі, які складалися з 2 таймів по 10 хвилин. Польових гравців було 6 плюс воротар. Команди, які дійшли до фіналу, показували бійцівський характер у кожному матчі. Юні футболісти вперто боролися у своїх сутичках, але перемога дісталась тільки тріумфатору. У фінальному матчі футбольного турніру зійшлись футболісти катехетичної школи Чортівця та Хімчина. У фінальному батлі перемогу завдяки єдиному м'ячу здобула команда села Городенківського району Івано-Франківської області Чортовець. Катехетична школа Хімчина – срібна. Бронзові нагороди здобула команда міста Надвірна. Після завершення турніру учасників змагань нагородили грамотами та футбольними м'ячами з підписами владики Юліана і представників різних рівнів влади. Запрошуємо всіх поціновувачів спорту на 53-й відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, який пройде 5-6 жовтня у манежі ФОСК Прикарпаття, що на вулиці Довбуша. Змагатимуться команди Вірменії, Грузії, Молдови, Білорусі, Угорщини, Польщі та всієї України. Початок сутичок з 10.00. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Побачимось!